Прогноз погоди на 14 квітня. День неділі – четвер. Схід сонця о 6 годині 3 хвилини, захід о 19 годині 40 хвилин. Місяць у Раці та Леві, йде 8-ма місячна доба. За народним календарем 14 квітня відзначається День пам'яті Марії Єгипетської. Щоб дізнатися про літо, спостерігали за нічним небом. Якщо ніч ясна і тепла тече вода, то літо буде сухе і тепле. У цей час розпускається бузок, вилізають лісові мурашки. А ось якою буде погода 14 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 14 квітня 2016 року у Миколаєві та області мінлива хмарність з проясненням. В місті без опадів, по області місцями очікується дрібний дощ. Вітер південний – 3,7 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 755 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря – 66%. В Миколаєві нічна температура – плюс 11, а в день – плюс 19. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 10, плюс 12. В день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 15, плюс 21. Це був прогноз погоди, бережіть себе, на все добре!